терор проти миколаївців. Рашисти випустили ракети по цивільних об'єктах обласного центру о 9:45 ранку. Місце влучання – центр мікрорайону, де розташована зупинка, адміністративні будівлі та гуманітарний штаб. Станом на 13:00 відомо про 12 поранених, 5 людей загинули на місці. Всі ці люди виключно цивільні, люди старшого віку, молоді люди. Жодного військового чи військового об'єкту не постраждало. Я не знаю, що тут можна було цілити. Можливо, цей пам'ятник, який стоїть тут. Але сьогодні ранок в місті Миколаєві розпочався такою трагедією. Сподіваюсь, ці люди, які натискають на ці кнопки, вони бачать, яке горе вони несуть і будуть розуміти, за що українці ненавидять їх, а не просто за те, що вони існують, а за те, що вони роблять. В Миколаївській військово-цивільній адміністрації розповідають, що такі атаки на мирне населення – це відповідь окупантів на успіхи ЗСУ на півдні нашої держави. Тому закликають бути обережнішими та не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. В связи там с нашими успехами ЗСУ по югу, да, Антон, не знаю с чем, то есть, но русские мрази поменяли тактику. Вот вчера выстрелили в спальный район одноэтажный, обыкновенный. Я как там не ходил, даже намека на военные цели не нашел. Развалили там кучу домов. Сегодня, и это не в комендантское время, то есть сегодня только что выстрелили вообще в другой район и в... Рядом с остановкой общественного транспорта 12 человек лежит на земле, скорые поехали, работают. Но к чему это? Ребята, прошу очень аккуратно. Видите, вчера и сегодня стреляют они по дню, когда мы просто живем и занимаемся там, гражданскими всякими вопросами. Будьте аккуратнее, следите за воздушной тревогой, смотрите вверх. Ну, давайте посмотрим, как будет развиваться.